Маслюки, підпеньки, білі. Чимало українців полюбляють їсти гриби, які ж самі і збирають. Таке хобі іноді може закінчитись летально. За даними Міністерства охорони здоров'я, цього року в Україні ще не було випадків отруєння грибами, каже завідувач відділення гігієни харчування Тернопільської обласної санепідемстанції Юрій Дементьєв. Щоправда, додає, як правило, повідомлення про це починають надходити ближче до початку вересня, коли грибний сезон у розпалі. Нашу область ця сумна статистика минулого року і поки що цього оминає. Останні факти отруєння грибами на Тернопільщині були зафіксовані в 2010-му. Тоді обійшлося без смертельних випадків. Юрій Дементьєв підкреслює, часто люди користуються народними методами визначення отруйних грибів, тим самим наражають себе і своїх рідних на небезпеку. Дехто вважає, що гриби, якщо пошкоджені, скажімо так, якимись слимаками, то це безумовно їстивні гриби. Це неправда, тому що слимаки споживають і смертельно отруєні гриби. Це по-перше. По-друге, під час варіння, відварювання грибів часом кидають цибулину або опускають срібну ложку і вважають, що якщо потемніла ложка або цибулина, змінила свій колір, то в такому відварі є вже отрута. Це неправда. Юрій Дементьєв каже, часто люди плутають отруйні гриби із їстивними. До прикладу, зелена сироїжка майже нічим не відрізняється від молодої блідої поганки. Часто така помилка коштує людині життя. Небезпека отруєння блідою поганкою полягає у тому, каже Юрій Дементьєв, що отрута проявляє себе через 2-3 дні, коли гриба в організмі вже немає і побороти детоксикацію лікарям доволі складно. Якщо серед їстивних грибів попадає бліда поганка, це означає, що навіть відвар, якщо це робиться якийсь відвар грибів, то відвар надзвичайно токсичний, і навіть невелика доля цього небезпечного гриба може спричинити важке отруєння. Трапляються випадки отруєння і умовно їстівними грибами. Юрій Дементьєв пояснює, це стається через те, що люди неправильно готують ці рослини. Від неправильного приготування цих грибів, тому що умовно їстивні гриби треба відварювати декілька разів, відвари зливати, відповідні є вимоги кулінарні для обробки цих грибів. Населення не завжди володіє цими навичками, і тому у нас такі випадки трапляються. Епідеміолог каже, хоча гриби містять у собі чимало мікроелементів та мінеральних речовин, які корисні для людського організму, цей продукт важко перетравлюється. Тому медики не радять вживати гриби дітям до 14 років, людям похилого віку та тим, у кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом.